Одним з основних завдань нашої держави, визначених в Конституції України, є створення умови для ефективного і доступного для всіх громадян медичного обслуговування. І особливо в сьогоднішніх умовах – це забезпечення медичним обслуговуванням наших студентів, майбутніх захисників Вітчизни. Саме для них при вищих навчальних закладах освіти були створені санаторії і профілакторії, які забезпечують підтримку здоров'я молоді та не допускають загострення і поширення хронічних хвороб. До 2015 року санаторії і профілакторії частково фінансували з кошту Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Однак, в зв'язку з реорганізацією цього фонду на сьогодні не передбачено умов для функціонування цих установ. При цьому поза гарантіями залишаються як десятки тисяч студентів, так і більше 1 тисячі медичних працівників, профілакторів. І головне, в зв'язку з припиненням фінансування та фактичним закриттям втрачається матеріальна база установ з належним медичним обладнанням. Тому народними депутатами України внесено законопроект, який встановлює право осіб, які навчаються в вищих навчальних закладах, на отримання оздоровчих заходів за рахунок коштів Фонду соціального страхування України шляхом часткового фінансування санаторіїв, профілакторіїв вищих навчальних закладів. Дозволяє зберегти 50 санаторіїв, профілакторіїв вищих навчальних закладів та забезпечити роботою понад 1500 медичних працівників. Зокрема, проект передбачає віднести до видів матеріального забезпечення для соціальних послуг за страхуванням у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності, забезпечення оздоровчих заходів, часткове фінансування санаторіїв, цих визначити завданням фонду забезпечення даних оздоровчих заходів за рахунок часткового фінансування санаторіїв і встановити право використання коштів фонду на часткове таке фінансування.